23 квітня в стінах виконкому Слов'янська відбулось спільне засідання депутатських комісій з питань економіки, бізнесу, бюджету, фінансів, а також комунальної власності та міського господарства. Це зібрання передувало позачерговій сесії міської ради. Розпочали з питань ЖКГ, вносили зміни до об'єктів, що фінансуватимуться за рахунок міського бюджету. Будівництво водопроводу по вулиці Ярослава Мудрого до провулка Богомольця 69500. Це коригування проєктно-кошторисної документації, будівництво ділянки самопливного каналізаційного колектору по вулиці Лісозахисна 35500. Далі говорили про необхідність внесення змін до програми розвитку електротранспорту. Вони стосуються розробки документації щодо відновлення 5-го тролейбусного маршруту. Також із програмою доповнено заходом щодо коригування проєктно-кошторисної документації. Це 133 тисячі за рахунок міського бюджету. Говорили і про субвенцію з держбюджету. Наразі Слов'янську виділено кошти на ремонт гуртожитку по вулиці Кольцевій. По общежитию Кольцевая 2 – 48 миллионов. Нам необходимо эту субвенцию из общего фонда перенести на специальный фонд. У підсумку питання порядку денного були підтримані депутатами. Вже 24 квітня їх розглянуть під час позачергової сесії Слов'янської міської ради.